усіх людей доброї волі і суспільної відповідальності тепер посилена увага до сімей учасників АТО. Не залишити поза увагою, допомогти, принести промінчик добра, особливо в ці передріздвяні дні дітям, батьки яких загинули на сході України, вирішив колектив естет-студії Галини Макогон. Чому ми почали цю акцію? Напевно, ми є початківцями в даній ситуації. Почали акцію, тому що йде День Святого Миколая. Ми маємо змогу і ціле життя мріяла про те, щоб я могла комусь теж допомогти. Бог допомагає нам, ми допомагаємо людям. Хочеться, щоб Святий Миколай прийшов не тільки у вигляді простих якихось подарунків, якихось таких простих матеріальних речей, а хочеться, щоб діти були здорові. Для захисників нашої вітчизни, для тих людей, які дійсно боронять наш сон, наше майбутнє, хочеться зробити для них добре, хочеться їхнім дітям зробити добре, хочеться відстоювати ту Україну нашу всіма-всіма силами. І Святий Миколай приходить також, напевно, і у вигляді зубних фей та зубних чарівників. Тому нехай наша нація буде здорова, щаслива і усміхнена. Дуже хороша ініціатива від цієї стоматологічної клініки. Вперше в нашому місті запропонували діткам учасників АТО, сьогодні категорії дітей загиблих учасників АТО, безкоштовно полікувати зуби. Сьогодні дітки, які прийшли сюди, це семеро дітей з родин загиблих, в них гарно, професійно було зроблено діагностику їхніх зубчиків і також записані вже діти на наступні лікування, наступні вже якби сеанси лікування в цій клініці. Тут були діти наших героїв, які загинули на сході України з усієї області. Надзвичайно важлива турбота про такі сім'ї в сьогоднішній час, де часто бувають розчарування, несправедливість, байдужість. Лікарі-стоматологи закликають всі клініки Івано-Франківська підтримати започатковану благодійну акцію. Звичайно, хотілося б продовжити такі акції і, напевно, плануємо таку акцію ще продовжити до Дня захисту дітей. Мабуть, ми би хотіли. І хотіли би почати такий флешмоб. Полікуй дитину, полікуй бідного, полікуй людину, яка собі не може дозволити стоматологію, бо стоматологія на сьогоднішній день є дуже дорога. І надати якісну допомогу людям, потребуючим цієї допомоги. І, звичайно, передаємо естафету наступним клінікам. Приватна стоматологія Івано-Франківська, приймайте естафету.